Лукашенко роздаровує землі. Мінськ готується передати Катару ділянки землі у Логойському та Смолевічському районах області. Відповідний наказ підписав президент Білорусі. Згідно з постановою, територію передадуть Катару вже до кінця цього року. Емірат користуватиметься територіями протягом 99 років безкоштовно. Очікується, що на земельних ділянках побудують резиденцію та мисливські вольєри для королівської родини. Точних даних щодо розміру подарованої землі немає. Мінськ також поки що утримується від коментарів. У ЗМІ неодноразово з'являлася інформація, що Лукашенко пропонує білоруську територію багатіям з різних країн. У 2007 році, за даними газети «Завтра твоєї страни», білоруський президент запропонував мільярдеру з Ізраїлю землю для будівництва садиби.